Я надзвичайно радий, що така висока і для нас надзвичайно по ментальності, по колегіальності делегація прибула в стіни Генеральної прокуратури. Справа в тому, що дуже велика допомога з боку наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, для держави надається саме в реформуванні і створенні нових інститутів по боротьбі з корупцією, реформуванню всіх секторів і сфер життя. Але надзвичайно приємно і для нас знаково є те, що прибула фахова делегація представництва Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які, я вірю і сподіваюся, і дуже вдячний, допоможуть нам зрозуміти основні засади сучасної армії і сучасної військової юстиції саме під час того особливого періоду і військового конфлікту, який є на території України. Хочу одним реченням зазначити, що протягом останніх 4, а в дальній перспективі протягом фактично більше десятиріччя Російська Федерація через своїх різного плану інтегрованих в державні інституції, в військові інституції, представників агентів впливу, змогла домогтися ліквідації багатьох сфер, як в оборонній сфері, так і розбалансування управлінсько-кадрових конструкцій, так і фактично знівелювати на ноль обороноздатність України, коли армія була на папері, а боєздатних частин не було. Особливо це було зроблено шляхом ліквідації Інституту військової прокуратури у 2012 році. Військова прокуратура створена за принципом центрального апарату головної військової прокуратури, яка знаходиться і опікується центральними структурами військовозобов'язаних і інституцій, Міністерства оборони, Нацгвардії і так далі, і за регіональним принципом, прив'язаним до оперативних командувань, яких є 4 в Україні. І в 4 випадках безпосередньо військові прокурори приймали участь у бойових зіткненнях, оскільки проводили слідчі дії на лінії розмежування і вимушені були брати зброю до рук. Коротко тільки по показниках роботи. Нами притягнуто до кримінальної відповідальності і матеріали готові для передачі в суди, тільки нас зупиняє розшук по відношенню 20 старших офіцерів ФСБ, в тому числі 2 генералів Російської Федерації, які організовували фактично шпигунську мережу в системі Служби безпеки України. Оголошена підозра, зібрані всі матеріали для суду відносно начальника Генерального штабу Російської Федерації, офіційно отриманий дозвіл українського суду на його арешт за розв'язування військового конфлікту на території Криму і Донбасу. До кримінальної відповідальності притягується з направленням справи до суду відносно 14 генералів різних структур українських Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, Служби безпеки. До кримінальної відповідальності притягуються 3 колишні міністри оборони – Лебедєв, Саламаті. Кількість притягнутих до кримінальної відповідальності з направленням справ до суду, наголошую, полковників і майорів переходить за сотню. Крім того, нами робиться все для можливості передачі в подальшому до міжнародних правових інституцій кримінальних матеріалів відносно російської агресії на Донбасі.